2015-й – далеко не перший рік, прощаючись з яким ми констатуємо – економічна ситуація знову погіршилась. Ми, звісно, знову сподіваємось та бажаємо одне одному, аби рік наступний був краще. І аналізуємо причини того, чому дива поки що не сталося. Український уряд звітує про численні економічні реформи, проведені цього року. Стали відкритими бюджети і реєстри, введено електронні держзакупівлі, створюються нові правоохоронні, в тому числі антикорупційні органи. Деякі експерти вважають, що найбільш важливою реформою у 2015 році стало приведення тарифів на газ до економічно обґрунтованого рівня. Хоча це рішення було дуже непопулярним і болючим із соціальної точки зору, воно заслуговує на перше місце серед реформаторських ініціатив, оскільки вирішує декілька нагальних проблем. Зменшує можливості для корупції, сприяє зниженню дефіциту бюджету та зміцненню енергетичної незалежності економіки. А соціальну шкоду, може і не повною мірою, але намагаються компенсувати субсидіями. На Миколаївщині радикальних економічних змін ми не помітили. Найбільші підприємства і галузі працюють більш-менш стабільно. Южноукраїнська атомна електростанція продовжила після необхідної процедури експлуатацію другого енергоблоку. Комплекс «Зоря-Машпроект», хоча й навряд чи зможе найближчим часом знайти абсолютну заміну російському ринку, успішно просувається в Азії. Підприємства морської індустрії набувають все більшої ваги. Останніми роками нарощують обсяги виробництва миколаївські порти, а поява нових, унікальних для України терміналів біля наших причалів – свідчення потенціалу цієї сфери та логістичних переваг. Транспортний антисимвол року – траса Н-11. Та й взагалі автошляхи Миколаївщини нерідко називають найгіршими в Україні. Сільське господарство залишається однією з найстабільніших галузей української економіки. Навіть на Миколаївщині аграріям вдається постійно покращувати свої результати. Цього року зібрали без якоїсь дрібнички 3 мільйони тонн зернових. Переробка мала б стати наступною і логічною метою. Зіпсувала картину цього року і, ймовірно, відіб'ється на наступному епідемії африканської чуми свиней в 3 районах області. Суднобудування залишається практично на тій же стадії, що й торік, і раніше. З найбільших підприємств власні замовлення раз по раз демонструє лише найстаріший завод обласного центру. Хоча комунарівцям завинили понад 20 мільйонів гривень зарплати, під кінець року відбулись певні виплати, а керівництво заводу має амбітні плани на наступний рік. Ситуація в економіці країни і області – часта тема наших передач, в тому числі ток-шоу «Контраргумент». В одній з них нещодавно йшлося саме про підсумки поточного року та порушувалися глобальні причини скрутного становища вітчизняної економіки. Для того, щоб набратися оптимізму, мені кажеться, потрібно почитати предвиборні програми всіх наших партій, опозиційних і неопозиційних. Удивительний парадокс. Там написано, что нужно сделать для того, чтобы страна вышла из кризиса. Но как только партия становится правящей, она молниеносно теряет ощущение реальности и делает как раз наоборот. Все для того, чтобы эта страна не процветала. Удивительный украинский парадокс. Все знают до тех пор, пока не оказались у кормила. Если говорить об итогах этого года, падение производства, по оценкам разных экспертов, это там 12-15%, инфляция 45%, внешний долг государства составляет 95% от всего ВВП, то есть вдумайтесь только в это. Можно списывать на войну, на нашего северного соседа, на плохую погоду, на все что угодно. Вот. Основная причина, я все-таки вижу, несовершенство налогового кодекса, потому что это есть основа. Да? Нет правильного кодекса, нет бюджета. Хотел бы, пользуясь случаем, призвать многих людей брать на себя ответственность, открывать предприятия или возглавлять предприятия, вести эти предприятия, даже не смотря на то, что тяжело, будет этот кодекс, не будет этот кодекс, нужно идти, закатывать рукава и будовать нашу державу. Давайте будем, как бы искренне и откровенны. Никогда предприниматель и ни в какой стране не стремится платить налоги и платить их больше. Он может только представить себе ситуацию, в которой он понимает содержание налога
и готов согласиться с тем, чтобы его заплатить. Не знаю, к кому я сейчас взываю, но меня смущает в большей степени не экономика вопроса. Меня смущает в большей степени нравственная составляющая того, что происходит в стране. Власть глобально, за исключением мэра, разумеется, Николаевского, не изменила своего отношения к бизнесу. Ці слова були сказані 10 грудня, а минулого тижня епопея з прийняття змін до податкового кодексу довела безпідставність оптимістичних очікувань від уряду і народних депутатів. Старий принцип «викачити грошей тепер» і, незважаючи на результат для платників, знову взяв верх над прийнятою у більшості країн світу формулою – податки нижче, збори вище. Тому що менше тіньова сфера і бажаючих започаткувати власну сферу теж побільшає. Власне, прем'єр-міністр і так впевнений, що зробив послугу підприємцям. Ми прийняли безпрецедентне рішення. Ми вдвічі скоротили основний податок на заробітну платню. Так званий єдиний соціальний внесок. Зараз він 41%. З наступного року це буде 22%. Наприклад, на заробітній платі в 4,5 тисячі гривень роботодавець отримає економію 900 гривень. І ми, як держава, взяли на себе відповідальність за те, щоб пенсійний фонд, не дивлячись на зменшення сплати єдиного соціального внеску, був наповнений. З державного бюджету ми виділили до пенсійного фонду додатково 100 мільярдів гривень. Адже чим менше єдиний соціальний внесок, тим менше надходження до пенсійного фонду. Але держава зобов'язана, з одного боку, стимулювати підприємця, а з іншого боку, в повному обсязі забезпечити виплату пенсій. І ми це зробимо. Але зараз я хотів би звернутися безпосередньо до підприємців. Така радикальна реформа єдиного соціального внеску потребує вашого розуміння, вашої відповідальності і вашої позиції. Ми зменшили вам вдвічі ЄСВ. Це дало вам додатковий ресурс. В результаті цього я прошу кожного українського підприємця вийти з тіні, перестати платити заробітні платні в конвертах. Ви отримали додатковий ресурс як на розвиток власного бізнесу, так і на підняття реальної заробітної платні для кожного вашого працівника. Вдвічі скорочений податок дає можливість для бізнесу розвивати своє підприємство і більше платити своєму працівнику. Тому я розраховую на взаємність. І тільки взаємна довіра, і тільки взаємна відповідальність дасть можливість нам далі будувати стабільну українську економіку. Не знаю, чи багато знайдеться бізнесменів, яких достатнім чином розчулить цей монолог. Поки що підприємці кажуть, лібералізації умов ведення бізнесу не сталося. Тот налоговый кодекс, который все мы ждали с большой надеждой, что это будет кодекс, который позволит активнее развиваться производство в первую очередь. Это, мы надеялись, что это будет налоговый кодекс, который поможет создавать новые рабочие места. Мы надеялись, что это будет налоговый кодекс, который будет стимулировать повышение поступлений в бюджет и, как следствие, повышение зарплаты и пенсий. Мы надеялись, что это будет налоговый кодекс, соответствующий современным экономическим теориям. Но, к сожалению, приходится признать, что тот кодекс, который вчера был проголосован, он, мягко говоря, далек от всех тех ожиданий, которые мы с ним связывали. Говорить о том, что это новый кодекс, либо о том, что там что-то, какая-то налоговая реформа, я думаю, ну, не приходится. Это фикция. Ничего принципиального нового там нет. Скажем так, это тот же старый налоговый кодекс с некоторыми несущественными поправками. Незначні послаблення тиску на бізнес не в змозі зробити пігулку достатньо солодкою для того, аби підприємці проковтнули її з радістю. Із положительних змінень – це знижена ставка єдиного соціального взносу, так званої ЄСВ зарплати.
это позволит немножко вывести зарплату из тени. Оно принципиально не повлияет никак ни на поступление в бюджет, ни на повышение зарплаты, ни на стимулирование развития, но оно немножко позволит, скажем, директорам и бухгалтерам чуть-чуть спать спокойнее. То есть появится возможность вывести часть зарплаты из тени. Это, безусловно, плюс. Все остальные изменения, с моей точки зрения, они достаточно, ну, скажем так, неположительно повлияют на развитие. Да, можно говорить о том, что повышение акцизов на алкоголь, на сигареты, да, в какой-то степени это можно говорить о заботе о здоровье граждан, ну, не знаю. Повышение акциза на топливо. Ну, у нас далеко не самое дешевое топливо, и с одной стороны идет очень существенное, можно сказать, в 4 раза понизилась мировая цена на нефть. Но при этом, видимо, правительство беспокоится, чтобы мы не почувствовали это снижение цены, поэтому повышена акцизная ставка. Поэтому ожидать понижения стоимости топлива не приходится. Хотя снижение стоимости топлива, оно всегда влечет за собой и многие накладные расходы, и отражается в стоимости всех остальных товаров и услуг. Один из безусловных минусов – это повышение арендной стоимости всей коммерческой и производственной недвижимости фактически в 1.5 раза. Там с 2 до 3%. Повышение, это однозначно уж никоим образом не поможет созданию новых рабочих мест, не поможет развитию производства, не поможет, собственно говоря, и поступлению в бюджет, потому что в любом случае бизнес будет любыми способами пытаться выживать. Он сегодня не в том состоянии, чтобы делиться лишним жирком. Этот жирок за 2 года уже у всех изрядно подистощился. Поки що підприємці просто висловлюють незадоволення або виходять до Верховної Ради. А сільгосптоваровиробники, обурені новими податковими умовами, вже перекривають автотраси національного значення і сподіваються, що президент не допустить обмеження їх прав.